підготовки лунки, що туди кидати, скільки, я багато дебатів. Це сьогодні не моя тема, але там дуже багато є спорних, що не освічується питання, і дуже багато помилок. Тобто робимо лунку, до всього я би додав сюди мікорозіровано насіння. Озимої культури, якщо ви не спіли про весну, ярі, я би рекомендував горох, рекомендував фасолю і лучше соя пізніх сортів. Якщо озима, то озимої культури. І ми почекаємо весни. Закрили і відкрили вже по весні солому, тільки на ширині, де проростати. Тому що насіння не зможе прорости. І чекаєте приросту, отут є десь приблизно 15-20 см по висоті. В цей момент вже люба культура, временний хазяїн або тимчасовий хазяїн, він де приблизно 15-20 сантів, це може бути чуть більше. Ви його вириваєте і мульчируєте ним свій горішок і соломкою прикрили. Тобто ви, а за цей період, поки на горішках ще не було лусків, временним хазяїном була соя чи бугорок. Воно виділяло так само, брало цукри, виділяло вуглець і почало розмножуватись навколо цього середовища, завоювало територію. От. Коли вже підняли, ви його замульчували, і далі воно вже приходить на постійного хазяїна. Тобто сідає, чіпляється вже на корішки і розвивається разом з корішками. Є тут моменти, слідуючі, можна придвинути. От замульчировано, це вже оброблено за вирваний временний хазяїн і закрито хорошим слоєм соломи. Для того, щоб земля не пригрівалася, для того, щоб не було припадів температури, для того, щоб в цій торці випадала роса. Є такий проблем. Де саме нижча температура, туди випадає роса. Саме нижча температура, де не прогрілася, тут де регулярно випадати ранком роса. Це де обильне буде підживлення. Плюс до всього, мікоріза розвивається і надо бактерія. Тобто, взагалі, це симбіоз пройний. Бактерія, гриб, рослина. Вони завжди повинні дружувати. Тобто, починав з емки. І от це доповнення те, яке багато чого не завжди висвітлюю. Тобто ми замульчували, є де розмножуватись, є це, щоб де перегнивати, грибу де мати питання. Як його підсилити або як його усилити? Тобто найкращим підживленням його, я би вважав, ну так, з рекомендації Вікторії Петрівни, найкраще це солод, ячмінний солод. Ячмінний солод – це найкраще жилередовище, де б він швидко розмножувався. Тобто, якщо є капля з поливалкою, і на цей момент ми трошечки поливаємо, хоча б раз-два рази там, з інтервалом, хоча б там, днів 15-20, 21 день, якщо усилити, там знову треба. І за цей період, виходить, що ми даємо хороші харчі для того, щоб він розмножувався дуже швидко. Він знову завоює ще більшу територію. Чим це завоює далі саджанець? Тобто, там, ні, назад звернути один. От там є контроль, от. Значить, до цього було зроблено, а сюди не хватило, не посадили. Різниця вначалі, коли зійшла, була невелика. Тобто майже різниці не було, коли воно сходило. Але вже пройшло приблизно 2 місяці-1.5 місяця. Різниця від там, де не було зроблено насіння, і там, де було дуже де було висіння. Була різниця, ну так сказати, в 3 рази багато, ну в 2 точно. Тобто різниця в чому? Не було слідуючий момент. Оце самий важливий момент, на який я хотів би особливо звернути увагу. Це стабільний тиск. Стабільний тиск сутруху. Для того, щоб не було оцих перепадів вверх-вниз. Кумулюється кисень, кумулюється волога, кумулюється вуглеця, і рослина не перепадає, слідуючий кадр. Тут, отут є, де не було, не хватило, вона тормозиться, точка росту, і знову слідуючий кадр. І от це з хорошим, то контроль, був контроль порівняно необроблений і оброблений тим. Тобто, вначалі воно загалом було виглядати незначно, але виглядає по тому, виходить таке враження, вроді ми підсилили великою дозою азотно-добрива, темне листя, воно блистить, такий блискучий колір. Але саме таке більше було не це, що на всьому загальному питомнику, де було оброблено на мікорізі, я ні разу фунгіцидом не бризкав, де не було оброблено 6 разів. 6 разів можна за тому, щоб тримати, щоб не було заболівання. Тобто майже не вражувалося. Хилата ми обробляли мікродобрими по фазі росту. Но фунгіцидами тут не оброблялося, а там мусив закрити, тому що поки почали корні вігрини, почали братися аскікітоз, почали артенеріоз, тобто було друге заболівання. Слідуючий кадр. От так веде себе на рослини слідуюче місце, де радом фермерка, починаючи, зробила похоже мене. Тому замульчувала, зробила тому. Воно не було зроблено отак. Доходить жара. Піднялася температура, листя отако сліка чуть никне, точно розку зупинилася, середина літа. Ще могло б рости би рослина, знов зупинити точку росту, на тому дуже тяжко, слідуючий момент. Тобто, оце пробування пробудити, не тому, щоб другий раз був. Получилося, допустимо, зусиль багато приклад, слідуючий кадр. І тут є слідуючий, це контроль. От є, як воно почало пробужуватись. На це уйшло кущі майже 20-30 днів. 30 днів літа. За 30 днів літа контроль кущі дав 40 см. Порівняно там, де не було закрито. Тобто стабільний сукорух дав постійно.